В студії ТСН Лідія Таран. В очікуванні рішення, коли парламент запровадить надзвичайний стан і що це означає для українців. Зараз в ТСН більше. Надзвичайний стан. В залежності від тих питань, від тих загроз, які можуть виникати на тих чи інших територіях, буде чи то більш посилений, чи то більш послаблений надзвичайний стан. За запровадження якого саме стану проголосували депутати у відповідь на заклик РНБО. Знову до бою. Підемо за щастям. А що ще робити? Кого саме і скількох чоловіків стосується указ про мобілізацію оперативного резерву першої черги? Сила санкцій. Санкції спрямовані безпосередньо на окремих осіб і компанії, причетні до цих подій. Чи вплинуть особисті санкції проти російських депутатів і багатіїв на плани Путіна? І який наступний крок світової спільноти? Один боєць загинув, ще один поранений. Такий наслідок обстрілів збройних формувань Росії на Донбасі станом на тепер військові нарахували 75 обстрілів. Окупанти випустили 250 реактивних ракет із установок «Град». Вдень обстріляли Зеленопілля, влучили в дитячий садочок, а так